Вітаю, друзі! Учора, в п'ятницю, 26 липня, у Львові відбулося перше судове засідання над підозрюваним у вбивстві Ірини Фаріон. Підозрюваним виявився житель Дніпра, йому 18 років, і звати його В'ячеслав Зінченко. Тиждень тому я записав відеоблог про цю трагічну подію, у якому я зафіксував і озвучив кілька важливих тез, і сьогодні я хотів би ці тези нагадати і повторити. Отже, теза номер один. Замах на життя Ірини Фаріон необхідно розглядати в контексті російсько-української війни. Теза номер два. Зловмисник, вбивця Ірини Фаріон, діяв у складі злочинної групи. Принаймні, необхідно шукати і підбурювачів, і організаторів цього злочину. Теза номер три. За цим злочином ми обов'язково знайдемо російський слід, слід російських спецслужб. І теза номер чотири. Ким би не був злочинець, зловмисник, навіть якщо в нього українське прізвище, він ходив до української школи, говорить українською мовою, він не є українцем, тому що в цій війні, а я нагадую, що злочин необхідно розглядати в контексті російсько-української війни, отже, в цій війні українець в українця не стріляє, він не може спрямувати зброю в бік українця. Отакі були мої тези. За цих 7 днів відбулося чимало подій, надійшло достатня кількість інформації. Якась ця інформація прояснює щось, якась ще більше заплутує, але як би там не було, менше з тим, необхідно відштовхуватися від того, що було сказано тиждень тому, які прогнози були тиждень тому, для того, аби визначитися, дотримуватися попередніх версій, підкоригувати ці версії, або взагалі від них відмовитися і визнати помилковість версії, помилковість тижневої давності аналітики. Так необхідно рухатись, так буде правильно, тому що не можна забувати те, що було сказано 7 днів тому. Робити вигляд, що от я цього не говорив. Багато так працюють, але це неправильно, тому що це не дає можливість розібратися у цій надзвичайно складній події. Я одразу зазначу, що, як з'ясувалося, як з'ясовується, все значно складніше, ніж навіть я собі уявляв. З чого я хочу почати? От з чого я почав би? З двох важливих моментів. Момент номер один. Підозрюваного не пристрелили під час затримання. Це надзвичайно важливий момент. І другий важливий момент. Підозрюваного з Дніпра переправили до Львова. Я думаю, ви всі розумієте, чому ці важливі, чому ці моменти надзвичайно важливі, чому я їх підсвічую. Тому що якби влада намагалася імітувати, фальсифікувати розслідування, то вона підібрала би якусь кандидатуру і пристрелила цю кандидатуру підозрюваного під час затримання. Приблизно так, як це відбулося з караванським стрільцем. Я забувся, який це рік був, чи то 2012, чи то 2013. Якщо я не помиляюсь, Ярослав Мазурок, який розстріляв групу охоронців в супермаркеті «Караван». Тоді нам показали, фоторобот нам показав якусь одну людину, а вбили якусь зовсім іншу людину, якось безхатька чи кого, і навіть складно сказати, але це зробили під час затримання, ніби так і мало бути. Ну і важливий момент, з Дніпра Зінченка переправили, дніпрянина переправили до Львова. Можна передбачити, що якби його залишили б у Дніпрі, якби влада теж хотіла б щось приховати, сфальсифікувати, там зманіпулювати, вона б залишила його все-таки в Дніпрі. Тому що в Дніпрі б знайшлося достатньо суддів і так званої громадськості на зразок Макса Бужанського, хоча зараз ми про нього поговоримо, які би ну якось так пробували виправдати і відмазати, заплутати принаймні ситуацію з замахом на Ірину Фаріон. Але влада передала його до Львова. Зрозуміло, що у Львові
суддівський корпус, попри спільний знаменник з Дніпровським корпусом по корупційних зв'язках і так далі, він налаштований і знаходиться на боці Ірини Фаріон. І це важливо розуміти. От вже цих два моменти я би обов'язково на початку цього всього аналізу і розслідування я би відзначив. Ну і отже, я повертаюся до ключового запитання, що робити з попередніми тезами? Чи слід розглядати це вбивство, я почну спочатку, в контексті російсько-української війни? Ну, ця теза залишається непорушною, непохитною, вона просто фундаментальною. З'ясувалося, що нібито, ну я не знаю, чи він в україномовній сім'ї виховувався, цей В'ячеслав Зінченко, але батько у нього зараз воює в одній із бригад, розмовляє українською мовою, мама давала коментар українською мовою, сам В'ячеслав Зінченко також говорить українською мовою. Щодо другої тези, я плавно переходжу до ось цього моменту підбурювачів і організаторів злочину. Перше, на що я звернув увагу, людина поміняла три квартири. Ну, як би так не було, пацану 18 років, кажуть, що це 10 тисяч гривень всього, але принаймні цих 10 тисяч гривень потрібно мати, потрібно купити пістолет. Пістолет, хто хоче поцікавитись, поцікавтесь, скільки коштує пістолет купити на чорному ринку. Я не кажу вже десь якийсь, в когось відкупити, там переробити стартовий, і $500, і $1000, і $1500. Тобто це гроші, я хочу сказати. Потім дорога, перебування, харчування і так далі. У мене запитання, хто фінансував це діло. Я слабко вірю в те, що хлопець 18 років отак просто заробив ці гроші і так далі. Все може бути, міг взяти у батьків і таке інше, але ну, все говорить на те, що у нього принаймні підбурювачі були. Я не знаю, чи їх можна зарахувати до організаторів, але підбурювачі і консультанти у В'ячеслава Зінченка обов'язково були. І я третій момент залишу наостанок, перейду до тези ключової, чи може українець стріляти в українця, і чи після цього всього В'ячеслав Зінченко, він залишається українцем. Я непохитний залишаюся у своїй тезі, що українець в українця не може стріляти. Вчора, ще до ситуації, до розбору там на Радіо Свобода, з'ясування там можливості замаху на Максима Бужанського, ніби він стояв теж на черзі. Я, чесно кажучи, спочатку дотримувався наступного моменту, що В'ячеслав Зінченко – це такий собі молодий Дмитро Табачник. Дмитро Табачник прекрасно володіє українською мовою, вважає себе українцем, громадянином України, політичним українцем, прекрасний полеміст, інтелектуал, знавець історії і так далі, і імітував таку от проукраїнську діяльність загалом. Дмитро Табачник мені нагадує Петра Толстого, Петр Толстой там такий є, який вивчив французьку мову на Росії для того, аби знищити Францію. Він не з любові і не з шани до французької культури вчив французьку мову, а для того, щоб підім'яти під себе Францію. Ну, така у нього хвороблива уява цього Петра Толстого. Я колись аналізував його інтерв'ю одному із французьких телеканалів. Так от, я собі провів такі паралелі, що ми маємо нову плеяду табачників. Це, наприклад, не хочу нікого образити, можливо, я помиляюсь, міський голова Харкова Терехов, Філатов, міський голова Дніпра, ну і, звичайно, Гена Труханов, міський голова Одеси. Це люди, які вже говорять українською мовою. Але це зовсім не означає, що вони є українцями, і це зовсім не означає, що вони не вистрілять в українців.
Оце важливий момент. І я хочу тут нагадати ще одні паралелі провести, підтягнути. Ну, особливості моєї пам'яті. Коли там малювали Януковича, такі силуети, ніби куля йому пройшла, і там говорили, що звинувачували деяких людей у націоналізмі, нацизмі, говорили, що бандерівці тут розвелися в Україні. І правильно тоді говорили, якби в Україні був хоча б один бандерівець, то Януковича вже б давно пристрелили. Але бандерівця не знайшлося. У нас давно вже цими методами не користуються. Натомість політичні українці на зразок В'ячеслава Зінченка і цієї, так би мовити, сучасної української гілки, так, вони, як ми бачимо, беруть до рук зброю і стріляють в українців. І ми тут, ну, підходимо до, я ще зараз про скажу кілька слів про список, розстрільний список В'ячеслава Зінченка і зв'язок з його з якимось транснаціональними, я не знаю, наднаціональними неонацистськими структурами, які є, локалізуються в Росії, а всі в Росії структури, вони підконтрольні ФСБ, створювалися ФСБ, зараз вони реанімувалися ФСБ в зв'язку з цим замахом, одна з них взяла на себе відповідальність, так ось, ну, однозначно помічено переписку, якісь там пости в Телеграмі і так далі, В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у зв'язках з цією неонацистською структурою. І позиція наступна, що білі з білими не повинні воювати, тим більше слов'яни з слов'янами. І все виглядає, отут уже точно все сходиться на Росію, на кремлівський слід. Спочатку вбивається представник одного крайнього полюсу, це Ірина Фаріон. До речі, чомусь почали з Ірини Фаріон, не з Макса Бужанського. От що дивно, так? А з Ірини Фаріон. А потім мали би вбити Макса Бужанського. Мовляв, це така таємна відповідь на вбивство Ірини Фаріон. Ось ця одна людина зробила такі от речі. От тому я тут бачу і російський слід, і Кремль, і Москву я бачу. Ну і, в принципі, я не відмовляюся від жодної з чотирьох тез, хоча ситуація є надзвичайно складною, і я зараз переходжу ще до одного важливого блоку, який треба обов'язково пропрацювати і викласти. І не кожен може дати експертизу цього моменту. Що говорять експерти? Ну, я теж засуджую нашу поліцію, яка почала вже нагороджувати, там Клименко починає нагороджувати за розслідування і так далі, але, мовляв, знайшли гільзу, не знайшли зброю, пістолет, нема відео пострілу, тому що, як завжди, камери не спрацювали, тому що був відключення електроенергії, вимкнення електроенергії і так далі. Мовляв, недостатньо доказів цього злочину. А ось. І зарано ще говорити, тим більше довіра до поліції у нас надзвичайно низька. Давайте згадаємо справу Павла Шеремета і методи роботи Авакова, який схопив якихось людей, якийсь змонтував, десь взяв з камер відеоспостереження якісь відео, і нас переконував, що це саме оці люди вбили Павла Шеремета. Ніхто цьому не повірив, всі вже давно забулися, я не знаю, по-моєму, всіх вже розпустили і так далі. І отут знову, да, і, звичайно, цей караванський стрілець, Мазурок. І перше запитання. Особу, яку нам показали на фотографії, що це за особа? Ну, добре, схопили людину з Дніпра, якщо поставити, вони подібні насправді. Ніс, підборіддя, риси обличчя, вони подібні. Але це ж, ну так і мене можна, мою фотографію взяти, десь фотографувати, потім взяти мене і сказати, дивіться, це ж одна і та сама людина. Ну і будь-кого. І тут ключовий момент, я підходжу до питання, чи це насправді ця людина і чи є доконаним фактом, що В'ячеслав Зінченко стріляв в Ірину Фаріон. Моя точка зору, так, це є доконаним фактом. І на що я спираюся? Я не криміналіст і не знаю багато моментів, але я спираюся на власний досвід. Мені, звичайно, було не 18 років тоді, а 17 років, коли я потрапив в подібну ситуацію. Я здійснив
такий, скажімо, напівкримінальний вчинок. Це була там бійка в студентському колективі на полях, там, де ми збирали ягоди чи ще щось. Ось. І що я хочу сказати найголовніше? Найголовніше полягає в тому, що взагалі людині складно зіграти роль. От перша реакція, вона надзвичайно важлива. А в такому віці, 18 чи 17 років, людина не може зіграти ролі, ніякої не може зіграти роль. Вона отака, яка є, така постає перед публікою. Ми побачили 18-річного хлопця в залі суду. Проти нього, я це переживав на собі. Я хочу сказати, це важливий момент, проти хлопця 18 років спрямований весь гнів і ненависть. Він перебуває на чужій території, на ворожій території, у Львові. Він зберігає спокій, на всі запитання відповідає далі, ми ще побачимо і так далі, і тому подібне. Він демонструє переконаність у правоті своїх дій. Це важлива річ. Точно таку переконаність у правоті своїх дій демонстрував я 17 років, коли завдав там тілесних ушкоджень в бійці людині. Ну, мабуть, є сенс там деякі моменти розказати із життя. Для того, щоб відпрацювати 500 карбованців радянських, мені довелося протягом року працювати, будучи студентом, мене таки не відрахували. На різних роботах я працював путейцем в трамвайному депо, деякі я впізнаю рейки і блоки, які ми там міняли, вони до сих пір ще стоять. От, навчився забивати костилі з двох ударів, така техніка, в дерев'яні шпали, потім Вінницький завод радіотехнічної апаратури. 130 карбованців, я пам'ятаю, мені заплатили для того, щоб назбирати 500 карбованців. Багато спеціальностей я в зв'язку з цим почерпнув. Так от, що я хочу сказати, що коли проти вас спрямована громадська думка, педагогічний колектив, родичі постраждалого, одногрупники і все це шумить і гудить і так далі, ви можете психологічно тільки тоді це все витримати, якщо ви переконані у власній правоті. Комісія, яка розслідувала нашу бійку і наш інцидент, визнала нас винними обох, мене по формі, а його по змісту винними. І в зв'язку з тим, що я погодився сплатити ці гроші, нас обох залишили студентами, не відрахували, не зламали нам життя, як нам тоді це говорилося. Так от, я хочу сказати, що якщо візьміть будь-яку людину, тим більше 18 чи 20 років, і скажіть, що вона вбила Ірину Фаріон. Ну, це поведінка під час затримання і поведінка у суді прямо і посередковано свідчить, що В'ячеслав Зінченко повністю визнає те, що він стріляв в Ірину Фаріон. Тому що людина, яку так от взяти з вулиці і звинуватити, що вона стріляла, вираз її обличчя, текст, буде зовсім іншим. Люди будуть волати, кричати і казати, що це непорозуміння, що ви з мене хочете, відпустіть мене до мами. Отак приблизно буде звучати текст 18-річного хлопця. Я хочу сказати, що сам факт, що цього хлопця випустили, В'ячеслава Зінченка, на публіку до журналістів, і його поведінка багато про що говорить, про те, що влада абсолютно впевнена у своїх діях, і правоохоронні органи впевнені у своїх діях. Ця справа розвалилася б в секунді, якби підійшли журналісти до цього хлопця, а він з переляканими очима, зі сльозами на очах казав: «Відпустіть мене до мами, я нікого не вбивав». Ця справа розвалилася б в секунді, дискредитований був би міністр внутрішніх справ і всі інші. Що я готовий визнати помилку, я не чекав, що будуть шукати, що знайдуть і що знайдуть саме того, кого потрібно. Це для мене сюрприз від нашої влади. Це важливий момент.
Отже, сумніви у тому, що у мене, я за себе кажу, сумніви у тому, що саме В'ячеслав Зінченко стріляв в Ірину Фаріон, у мене немає. Він не є одинаком, принаймні є підбурювачі, консультанти і люди, які допомагали, фінансували, організовували. Я знаю, що таке взяти десь зброю. Зброю ви просто так не візьмете. До певної міри наклало на цей вчинок виховання і середовище. Людина загалом потрапила в дуже скрутну ситуацію. В'ячеслав Зінченко абсолютно впевнений і переконаний у своїй правоті. І він є представником політичних українців, нових, зовсім інших українців. І ще один важливий блок потрібно проговорити. Теж він був пов'язаний з Іриною Фаріон. Це було, по-моєму, в листопаді минулого року, коли Ірина Фаріон висловилася по формі дуже неправильно на адресу Азову, 3-ї штурмової і людей, які розмовляють російською мовою, воюють там на передовій. І почали говорити про те, що ці люди, які говорять російською мовою на передовій, вони в тому числі і за використання російської мови в публічному просторі. А фактично це означає, по факту це означає, що ці люди за другу державну мову. А фактично це за російську мову в кінцевому підсумку. І я тоді висловився і сказав наступну річ. Що якщо ці люди воюють за другу російську мову, то вони не з тими воюють. Потрібно воювати з такими, як я. І замах на життя Ірини Фаріон показує, що насправді є люди, які готові воювати з такими, як я, Ірина Фаріон і ще мільйони і мільйони українців. Тому це треба факт прийняти до уваги. Це насправді так. Це проблема. І не потрібно ховатися. І я перехожу ще до наступного блоку. І висновків, вже ближче до висновків. Якщо Ірина Фаріон вважалася обличчям печерного націоналізму і обличчям варварства і дикунства європейського, то В'ячеслав Зінченко і ті, хто за ним стоїть, це є обличчя нових українців, політичних українців і взагалі прихильників російського в Україні, Булгакова і Достоєвського. Фактично, В'ячеслав Зінченко і його спокій олімпійський – це колективний збірний образ, це обличчя Олексія Арестовича, Андрія Баумейстра і всіх-всіх інших, які тут є в Україні. Їх не так багато у відсотковому плані, але, я думаю, відсотків 8 – або там скількись, набереться. А сьогодні, якби було, до речі, опитування, і росіянами себе визнають 2%. От КМІС написав, я їх критикував нещодавно, КМІС сказала, що 2% в Україні визнають себе росіянами, 1,5% якусь іншу національність говорять, а 1,5% не мають ідентичності, а 95% себе визнають етнічними українцями в Україні. А моноетнічність – це 70 і більше відсотків. Ми і були моноетнічною, і монокультурною країною, до речі. Ось. Ну, це так, якби до слова, але я в цей момент ще раз наголошую, що якщо Ірина Фаріон вважалася обличчям печерного націоналізму, то Зінченко, В'ячеслав Зінченко, Арестович і Баумейстри – це обличчя і модель поведінки сучасного цивілізованого європейського українця, політичного українця, який називається українцем, говорить російською мовою, а українською говорить тільки у Львові, або тоді, коли треба знищити щось українське. Ну, на зразок Дмитра Табачника, ну, як Пьотр Толстой вивчив французьку. Ось так треба розуміти. І наступний висновок, який я хотів би зробити, він важливий, завдано не тільки серйозного удару по так званих політичних українцях і прихильниках тут Булгакова і Достоєвського, а загалом завдано серйозного удару по концепту політичного
політичної нації. Значить, я висловлюю, вже зараз можу сказати, що ідеологами концепту політичної нації є імперські нації. Французи, британці, німці. Вони насправді мають здатність перетравлювати всіх інших і робити з них французів, німців, британців, росіян також, так далі. Але самі вони не здатні перетворюватися на під інші політичні нації. Не здатні. Ну, росіяни точно не здатні. Це показує практика. Навіть якщо вони вивчили українську мову, вони все одно хочуть вбити українців, використати тимчасове знання. Вони йдуть на таку поступку. Це така позичка. Позичка вивчити українську мову для того, щоб не виокремлюватись, не відрізнятися і не потрапляти під підозру. Для того, щоб приїхати у Львів. От для чого В'ячеслав Зінченко говорив українську і вивчив українську? Для того, щоб приїхати до Львова і вбити Ірину Фаріон. Тому що якби він говорив російською, він би привернув на себе увагу. Ось. І можна говорити, що цей концепт політичної нації придуманий імперськими націями для продовження перетравлювання інших націй і народів в свою імперську ідентичність. І більше ніяк. А вони самі не піддаються соціальній корекції. І вони відчувають, що, до речі, ми не приймаємо рішення і ніколи не закликали їх стріляти так, як вони стріляють в Ірину Фаріон. Ні. Але вони повинні визначитися і обрати собі місце проживання, зручне для проживання. Якщо їх дратує, їм не подобається українська мова і українське, воно вважається якесь там недолугим, відсталим і сільським, то вони повинні зібрати свої речі і виїхати. Виїхати жити в інші країни, які їм подобаються. І я точно знаю, що представник російської імперської нації, він спокійно стане, переступить через себе і стане французом, стане британцем. От українцем він не може стати, молдаванином не може стати, румуном не може стати. Ну, можливо, мадяром стане. Ну, от такі от справи. Поки що такі висновки у мене по першому засіданню над підозрюваним у справі вбивства Ірини Фаріон. Я всім дякую за увагу. Дякую, що дослухали до кінця цей аналіз. Дякую за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це надзвичайно важливо. До побачення, до наступних зустрічей.